Ну, а далі поговоримо про зміни, які будуть стосуватися всієї країни у Верховній Раді. 28 липня ухвалили у другому читанні та в цілому закон про вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Самі автори проєкту називали його дерадянізацією. Підтримали це рішення 262 нардепи. Редакція законопроєкту до другого читання, за яку голосував парламент, передбачає, що в Україні більше не буде селищ міського типу. От власне про ці зміни і будемо в них розбиратися разом із вами із виконавчим директором асоціації ОТГ Хмельниччини Сергій Яцковський в нашій студії Вітаю вас! Слава Україні! Героям Слава насправді, от про дерадянізацію ми звикли, що у нас валять пам'ятники, що нас перейменовують вулиці, але от чи є оце СМТ теж радянщиною? Ну, насправді доброго дня всім. Ми маємо сказати зараз чесно, що у нас до цього часу адміністративно територіальний устрій і зміни, які до нього, і це сюди відносяться ці от топоніми, ще радянські, умовно кажучи, вони регулювалися ще постановою президії. Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто, в нас відколи Незалежна Україна, у нас фактично не було документу. Тобто був чинний ще той документ. У нас не було жодного документу, який б врегульовував це таке ж широке коло питань. Селище міського типу. Це така виведена собі сентенція, якої, в принципі, немає аналогів. Колись це було тим інструментом, який регулював, різниця була в пільгах для сільського населення. Селище, звичайне, відносилось теж до сільського населення, а селище міського типу вроді би немає назви міста, але має відповідні статуси, як в місті. І колись це впливало на певні фінансові виплати, пільги, десь певною мірою заробітні плати, коли це ще було впроваджено. За часів радянської України. Сьогодні немає необхідності розділяти населище і селище міського типу. Uh -huh. Для тих, мабуть, варто, да, ви озвучили, але варто пояснити глядачам, в чому буде різниця. Отже, з прийняттям цього закону вводиться чітка різниця, пов'язана з кількістю населення. Тобто uh -huh. до 5 тисяч населення. Зараз говорю про населення, яке зареєстроване. На території громади. Те, що в нас є ще проблема з фактично проживаючими, І це складний момент. Mm -hmm. Все ж таки, в нас є реєстр, і, і у відповідності до реєстру, Тож, отже, до 5 тисяч це у нас село, від 5 до 10 тисяч це у нас селище, і все, що більше п'яти тисяч це у нас чітко місто. І як я вже говорив до початку ефіру, я думаю, що варто озвучити, це цікава така. Інформація mm -hmm. на сайті децентралізації навіть опубліковано Товариством дослідників України проведено аналіз, і після прийняття цього закону у нас 30 селищ перетворяться на місто. 550 селищ відійдуть в категорію село, тобто від 5 до 10. 92 міста, які мають статус міста, отримують статус селища, 20 міст. Взагалі отримують статус села, тобто, в нас є менше 5 тисяч населення, мають статус міста. Села буде перетворено на місто, тобто, це виявляється, що населені пункти, де фактично села, де більше 10 тисяч населення. І 67 сіл. Отримують статус селища. От, насправді, такі от ну достатньо великі зміни. Вони єдине, що тут не враховуються, населення населених пунктів Автономної Республіки Крим. Ну оскільки не можна сьогодні встановити, яка ну, фактично кількість проживає в тих населених пунктах, тому в цьому аналізі їх немає. Ви згадували про те, що раніше там в селах пільги були, так до прикладу, зараз цей статус на щось впливає. Місто це село, селище чи поселення. Ми ще про це поговоримо? Ну е наразі е існують в нас певні відмінності е в частині існували, точніше певні відмінності в частині нарахування. Я зараз говорю. Про категорію пільги для сільського населення. У нас є в певних місцевих програмах або деяких, деяких старіших, будемо говорити, державних програмах встановлені певні пільги для, сільської, для сільського населення, саме категорія сільського. Тому, можливо, воно буде враховуватися, хоча там, тарифи на електроенергію, тарифи на газ, вони на сьогоднішній. Достатньо інди... уніфіковані в частині там сільського селищного міського населення. Це скоріше про статус е... і про певні особливості функціонування даного населеного пункту. І даний закон він ж не тільки про перейменування село, селище, місто. Він має цілий ряд моментів, які я казав, що потрібно. Перш за все, це пов'язано з тим, що в нас не внесені зміни в Конституцію в частині завершення реформи децентралізації, меж територіальних громад і всього остального. Е, якісь моменти тут, в цьому законі, врегульовані, сьогодні варто сказати, що зміна меж сіл і селищ, не міст, підкреслюю. Тепер, якщо така зміна в межах територіальної громади, то вона раніше це була виключна прерогатива Кабінету міністрів. А тепер це зможе зробити сама територіальна громада, ну тільки сіли селищ, і тільки якщо не змінюються межі територіальної громади в цілому. Нагадаю, що межі територіальної громади в нас затверджені двома документами: це постанова Кабміну, і відповідно ще є постанова Верховної Ради, яка врегульовує в тому числі межі районів і областей, де виписаний перелік громад. Які входять до складу району з переліком населених пунктів, які входять до складу тієї територіальної громади. Один момент, на якому варто заважити, для того, щоб було розуміння знову ж глядачів, змінити межі територіальної громади або вивезти село з однієї громади в іншу, за цим законом неможливо. Тому що для того, щоб це відбулося, потрібно приймати інший законопроект, який вже. Ну, більше року в Верховній Раді, півтора десь приблизно. Я думаю, що він зараз актуалізується, тому що з військовими діями виявилося, що певні території виявилися, скажімо так, не дуже спроможними реагувати на виклики. І в силу двох причин: якісь одні з них були занадто великі, тобто неповоротки, не змогли. І не могли відреагувати на проблеми в кожному населеному пункті, тому що просто, ну, як то сказати, елементарно не вистачало рук. Uh -huh. Інші виявилися занадто дрібні і не мали просто ні фінансового, ні людського, ні технічного ресурсу для того, щоб у відповідь на виклики відреагувати належним чином. Я навіть не говорю, зараз це ж не питання про вторгнення, це питання Збройних сил. І нашої мотивації, і нашої реакції добровольців, все решта я говорю про те, що відбулося після того, коли виникло питання там забезпечення дітей доступом до освіти, uh -huh. мешканців доступом до елементарних послуг. я вже казав наявність хоча б одного адекватного сховища в населеному пункті е, е, тих територіальних громад, тобто, що люди не в подвалі ховаються а, можливо, там якесь більш-менш адекватне сховище – от. Як, приклад, там, певні громади Чернігівської області, там дуже багато закладів освіти в панських хатах, ну, де немає. Там в кращому випадку погріб, якщо є, а, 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 а може не бути нічого. І таким чином, виявляється, що на все село, де там проживає три тисячі населення, прикладу, чи дві тисячі населення в селі, а в них немає жодного ну, більш-менш приміщення, яке би відповідало статусу сховища, куди б могли зійтися мешканці. Но ну, я навіть не кажу села всього, бо 2000 дві сховище не побудуєш. Хоча би посадові особи, ті, які забезпечують функціонування цього населеного пункту, тобто лікарі, вчителі, поліцейський офіцер, там працівники старостату або сільської ради, і так далі, ті, хто дають можливість проживання населеного пункту. Тому сьогодні є така потреба. Але це не регулюється. Це якраз випадає з теми нашої розмови. І це я думаю, що буде наступний етап. Зате регулюється ще питання утворення населених угу. пунктів, віднесення сіл до категорії селищ чи навпаки селищ до категорії сіл. Дане питання буде покладено на уряд і. На запитання, коли це все відбудеться, це все, що я прочитав. Там хто стане селом, хто селищем, хто містом. Це питання віднесено до компетенції уряду, і уряд на виконання даного закону протягом відповідного періоду часу має прийняти відповідні документи, які ну, врегулюють дане питання. Ще один момент, про який варто сказати, що передбачено в законі, бо дуже складна така, ну. Специфічна тема це фінанси. Е, зазначено, що той, хто є ініціатором, наприклад, громада е, Улашанівки або там, громада Росоші е, під Хмельницьким да, вирішила, що необхідно змінити межі е, села Росоша в межах територіальної громади, не виходячи за межі. Так от, процедура, тому що межі, це виготовлення земельно-проектної документації, це, ну, це процес. І це ресурс. Uh -huh. То той, хто є ініціатором, той замовляє цю проєктну документацію, той оплачує експертизу. Тобто, хто ініціював, якщо ініціатор… Тобто, збільше, це громада. Ініціює, значить, громада і є. Може платить. бути ситуації, які я вам вже говорив, uh -huh. коли ініціатором буде виступати обласна військова адміністрація, або взагалі уряд, uh -huh. ну, держава в особі уряду. В такому випадку, той, хто буде ініціатором, той uh -huh. буде замовляти проектну кошторисну документацію. Ми згадали ще про нове поняття поселення Та. і О, оця це. історія із поселеннями, наскільки потребує врегулювання? Е, дивіться, я знаю, що багато нас дивляться мешканців Хмельницької міської так. територіальної громади. Всі пам'ятають, що в нас є садові товариства, е, ну от на виїзді, з да, Хмельницького, ну. де отримали люди земельні ділянки, і значна частина з них забудована, тобто там житлова забудова. По факту, для того, щоб увести до складу. Територіальної громади з визначенням юридичних адрес і всього, всього іншого раніше придумували цілі схеми. З'являлася вулиця на відстані 3-5 кілометрів від самого населеного пункту. Тому що такого статусу, як поселення, в принципі, не існувало в нас в юридичній в юридичній нормативній базі. І тому вводилася така собі сентенція, як. Ну, ви знаєте, там якийсь хутір, да, всі в селі там знають. От є там хутір такий, то там 10, 15, 20 хатів. Він не має статусу населеного пункту, але в якийсь спосіб людям треба підключити світло, газ і воду, uh -huh. і придумували таку історію, як писали там вулиця якась там Тернопільська, умовно кажучи, 1 2 3 4 5. Той факт, що ця вулиця знаходиться 5 кілометрів від села. Ну нікого особо не бентежив і не напрягав, бо не було іншого варіанту. Сьогодні чітко введене поняття поселення, воно буде відносити чи до судових товариств, чи до таких висілок, як раніше казали в народі, хуторів і так далі, коли отаке поселення отримує у е, таке компактне місце компактного проживання населення, яке немає. В тому числі сталої кількості населення, воно може змінюватися, mm -hmm. воно отримує статус поселення і може бути включено як поселення до складу населеного пункту. Наприклад, поселення там Жванчик у складі е Закупнянської селищної ради е Хмельницької області. Mm -hmm. Ну от так, так, таке е західна і центральна Україна мають. Я думаю, що так достатню кількість таких поселень в межах територіальних громад, і це питання також буде врегульовано. Тобто, цим буде займатися сама громада. Вона може надавати оцей статус поселення і власне кудись приєднання. Е, ну так, дивіться, для того, щоб врегульовувати питання поселення, це компетенція віднесена до компетенції громади. Угу. Ось е, зрозуміло, що ще повітряна тривога лунає на Хмельниччині, чорно розпочалася, власне. Стежимо за тим, чому вона відбувається, обов'язково повідомимо вам про ракетну небезпеку. Якщо вона є, зараз можемо продовжувати. Так і е, я хочу сказати, що е, е, ініціатором може виступати сама е, сільська селищна міська рада, угу. яка е, виступить в даному випадку. Плюс е, е, ініціатором знову ж таки різних оцих речей може виступати вищестояща структура. Ну, єдине, я вже ж повторювався, це ж питання знову ж таки, ліквідації і так далі. Утворення, ліквідація, встановлення зміни меж районів, зміна адміністративного центру району, встановлення та зміна меж міста, включення поселення до складу міста, віднесення міста, віднесення сіл селищ до категорії міст здійснюється Верховною Радою України за поданням Кабінету міністрів. Найменування і перейменування населених пунктів також буде здійснюватися Верховною Радою України. Чому Верховна Рада в нас ключовий грок на в цій ситуації, тому що саме Верховна Рада України є уповноваженим органом, який веде реєстр населених пунктів України. Тобто, хтось стикався на так звані коди Куатао, кому цікаво, от в Google можна забити коди Куатао – Це коди в межах адміністративно територіального устрою. Кожний населений пункт України має відповідний присвоєний код, і оцей реєстр він ведеться Верховною Радою. Тому такі глобальні зміни, про які я щойно сказав, вони будуть за поданням. Уряду вноситись Верховною Радою. Ну і ми маємо розуміти, що за поданням уряду це означає, що спочатку місто має прийняти відповідне рішення, звернутися до обласної військової адміністрації. Обласна військова адміністрація має звернутися до уряду. Далі уряд звертається на Верховну Раду, тобто відбувається така собі певна технологічна цепочка. Проте варто зазначити, що прийняття цього закону скорочить оці всі процедурні моменти раніше ще по постанові от, Верховної Ради. Української радянської соціалістичної республіки ця процедура займала ну рік. Угу. В деяких випадках більше року зараз ця процедура може бути скорочена до трьох, можливо, до чотирьох місяців. Що як на мене, все ж таки ну втричі швидше, ніж було раніше. Уточнення по тривозі для наших глядачів це виліт міг 31 к Власне, вже вдруге за сьогодні і знову масштабна тривога. Тому ми закликаємо вас із укриття стежити за нашим етером. Нагадаю, що можна це робити онлайн на нашій Фейсбук сторінці щодо власне майна громад і так далі. Чи будуть вони змінювати своє призначення в рамках цього закону? Майно. Тому що майно є комунальне, так до прикладу, майно в цьому випадку. Ну знову ж таки, внесення змін до адресного реєстру. У нас вже була ця процедура. Якщо всі пам'ятають, 20-й рік, коли в нас відбулося реформування між районними радами і територіальними громадами, у нас комунальна власність змінювала свою приналежність. З комунальної власності, угу. до прикладу, району, на комунальну власність територіальної громади. Процедура достатньо відома, відома вже давно територіальним громадам. Вони практично весь 20-й і більшу частину 21-го року цими питаннями займалися. У випадку зміни адресності. Або юридичної адреси, у нас є юриди, реєстр юридичних осіб, фізичних осіб підприємців в даному випадку по відношенню до комунального майна, яке як цілісний, можливо, майновий комплекс і має відповідну юридичну адресу, вона буде відбуватись у відповідності до тих процедур. Хоча я знову ж таки я не думаю, що то буде носити якийсь масовий характер, адже ми, по-перше, ще не маємо. Документа Кабінету міністрів, uh -huh. який має ще врегламентувати певний порядок в постанові передбачити певний порядок зміни самої назви з села на селище або, наприклад, так, як я називав там, з міста в село. Так? І, по-друге, я думаю, що самим порядком буде визначено перехідний період, тому що зміна назви в даному випадку потягне за собою. Перш за все, зміну юридичних реєстрацій. Тобто я був зареєстрований там, в місті, я не знаю, Іванків, а стану зареєстрований в селі Іванків. Uh -huh. І це, крім того, що відобразиться в дії в електронних ірестах там дуже швидко, то в якихось паперових uh -huh. і інших документах це буде довгий час. Але після створення навіть територіальних громад, всі пам'ятають, що в нас втратили. Певні території взагалі, статус громади, mm -hmm. да, залишилось там село такето, вже іншого, наприклад, району. В ну, мене mm -hmm. ще в паспорті, наприклад, написаний Чемеровецький район, mm -hmm. це ж не, не означає, що я перестав бути мешканцем Хмельницького, хоча місце народження, там колишній Чемеровецький район. Зараз я просто вкажу. Селище Чимірівців, тобто документи не змінюються? Документи змінюватись не будуть. Вони не втрачають своєї юридичної uh -huh. сили. В частині зміни в адресних реєстрах юридичних осіб такі зміни будуть відбуватися автоматично у випадку, якщо бізнес буде хотіти, він буде мати право звернутися і отримати новий витяг. Ну uh -huh. а вже вибачте, там таке як переробити печатку вартістю 100 гривень. Я не вважаю, що великі фінансові витрати. До речі, ось щодо статусу міста, тому що різна інформація була. Я читала про те, що ті населені пункти, які вже є містом, вони не втратять цього статусу, чи вони все таки його втратять тому, що ви говорили про те, що є міста, які стануть селом. Ну це норма передбачена у відповідності до законодавства. Проте закон не визначає, що ті міста, які вже скажімо так. Створені на даний момент вони автоматично, от я вам навіть зачитаю про те, що закон передбачає, що населені пункти, які до дня набрання чинності цим законом були віднесені до категорії селищ міського типу, з дня набрання чинності цим законом відноситимуть просто до категорії селищ. Міста Республіканського обласного та районного значення будуть просто в категорії міст. Інших змін в категоріях наразі есть, не передбачено. Процедура перенесення з міста в селище uh -huh. вона буде детальніше виписана після того, як ми побачимо е, порядок, затверджений uh -huh. Кабінетом міністрів, тому що це віднесено до компетенції Кабміна, який має визначити оцей внутрішній порядок, в який спосіб це відбувається. Я не думаю, що з завтрашнього дня ми побачимо масове переіменування. Uh -huh. Знову ж таки, тому що я звертаю увагу, що саме переіменування. От коли я говорив, воно віднесено до компетенції Верховної Ради. Це для того, щоб перейменувати, значить, відповідно, уряд має звернутися до Верховної Ради. Я думаю, що цей процес буде ну, довготривалий. Нам потрібно якісь зміни. Тут ще ж багато питань, які пов'язані з топонімами. Тобто, мова йде про те, що десь якісь радянські назви населених пунктів. Ви знаєте, що вони до і до цього часу змінювалися через Верховну Раду, наприклад, там горішні плавні, да, наші uh -huh. відомі і так далі зараз. Просто цей процес більш буде структурований, більш зрозуміло хто куди і до кого звертається, але це все одно Верховна Рада України і відповідна uh -huh. постанова. Тому цей процес буде розтягнутий в часі. Ми з вами вже проговорили про утворення нових населених пунктів. Ви говорили про те, що доволі детально усе це розписано. А от щодо ліквідації населених пунктів. Тому що зараз ну ми бачимо, як зокрема там, де ведуться активні бойові дії, ну фактично села стираються із лиця землі. І далеко не кожне село буде відновлено, Це вже зрозуміло. Чи піде mm -hmm. оцей процес ліквідації населеного пункту? Чи він уже пропрацьований? В сам законопроект, і закон точніше, вже да, він е, прописаний з точки зору утворення та ліквідації. Тобто, це дві одинакові uh -huh. процедури тільки в зворотньому uh -huh. е, часі. Вона виписана процедура. Е, ви знаєте, повністю підтримую ситуацію в частині того, що процес відновлення і, взагалі, ситуація, яка з відновленням, особливо там в контексті того, що зараз говорять про е, все ж таки. Повернення в Україну частини заарештованих російських коштів за кордоном, які будуть направлені в тому числі і на відновлення територій вже звільнених. Я не говорю там, де ведуться бойові дії, але принаймні тих, які звільнені. І постраждалі процес відновлення не може бути, і це визнають всі абсолютно бездумним, без... і просто калькою того, що вже існувало. Тому що як на мене, в процесі відновлення ми повинні враховувати, змінивши ситуацію, яка змінилася в демографії. Ну у нас 7 мільйонів українців за кордоном. З них там умовно 3 мільйона повернеться, 3 – під великим питанням. Вони вже працевлаштовані, їхні діти пішли до школи, і навіть якщо вони там втратять статус біженців, частина ну, майже 50%, ну, може, 40%, не планує повертатися сюди. І тому це демографія. Мешканці, там, умовно кажучи, Хмельницької, Вінницької, там, можливо, там, якоїсь Київської Житомирської областей, які виїжджали на початку. Повномасштабного вторгнення в значній мірі вже повернулися, ну, тобто значна міра, оскільки тут не, немає такого страшного ризику з точки зору там, повітряних загроз. А сухопутних загроз не існує в принципі на цій території, тому що у нас фактично тільки повітряні. А мешканці тих територій, де там Чернігівська, Сумська, Харківська і так далі, вони вже перебувають, деякі з них за кордоном більш ніж півтора року. Фактично, вони вже певною мірою асимілювалися, і можливо їхнє житло вже зруйноване. Вони не мають просто куди повертатися, повернутися в Україну тут отримати статус ВПО. Я не думаю, я думаю, що вони себе краще в цій ситуації відчувають, скоріш за все, за кордоном. Тому простого відновлення не буде, воно буде виключно з точки зору доцільності, раціональності і подальшого розвитку і адміністративного територіального устрою. Тут я вас підтримую. Якщо повністю зруйнований населений пункт, який недоцільно на сьогодні відновлювати, а мешканці отримують кошти за як відшкодування за зруйноване житло, тому що всі зараз знають реєстрація в дії, угу. відшкодування та далі, і з них. 10% скаже, я буду відбудовувати хату в своєму селі, а 90 скаже, ні, я краще побудую нове, добавлю свої, побудую нове на десь в Івано-Франківській області. То зрозуміло, що такий населений пункт скоріше за все може бути або ліквідований, або переведений, можливо, в статус поселення, або може залишитися в статусі селі, села, ну тому що у нас село умовно кажучи, це від там нуля мешканців, uh -huh. грубо говоря, немає нижньої межі. Для села може залитись в статусі села, але яка буде його можливість щодо подальшого розвитку цього населеного пункту? Тут дуже складне питання, над яким буде і змушена працювати не тільки державна влада, а й місцева влада територіальної громади. Тут принцип децентралізації буде діяти. От, власне, про реформи децентралізації на завершення, ви згадували про те, що насправді є ті рішення, які необхідні, але є. вони досі залишаються у Верховній Раді, не прийнятими. Для цього потрібна політична воля зараз. Так, не? я абсолютно щиро вважаю, що поки що в нас до цього часу не було, і навіть питання не в повномасштабному вторгненні, тому що це ще до нього починався цей процес. Закон про засади адміністративного територіального устрою, е який би визначав, в який спосіб змінюються межі громад. В який спосіб одне село з однієї громади може перейти в інше, чи долучені, наприклад, якщо тут написано, що перейменування населеного пункту потребує обов'язкового громадського обговорення, то зміна виведення одного населеного пункту з однієї громади в іншу можливо даже з точки зору логістики. Є таких ситуацій дуже багато в Україні, просто з точки зору логістики. Що з цього крайнього села цієї територіальної громади, де до адміністративного центру 30 кілометрів, до сусідньо, до центру адміністративного сусідньої громади, 3 5 бувають ситуації, коли це кордон області. Наприклад, отут, от село, тут до адміністративного центру громади, я знаю в Хмельницькій області 20 км. А до центру адміністративної громади, яка в Тернопільській mm -hmm. області, три, два, навіть. Та взагалі нічого, через Збруч, умовно кажучи. Я зараз навожу, приклад, Гусятин, Чемеровецький mm -hmm. колишній район, Чемеровецька територіальна громада, Збруч і Гусятин Тернопільської області, який є адміністративним центром громади. І історично мешканці одного Гусятина не їздили ніколи в Чемівці на роботу, не працювали на це. Вони всі працювали в Гусятині mm -hmm. Тернопільському. Ну, зміна меж. Громади через території областей у нас взагалі ніяк не врегульовано в українському законодавстві. Тобто, по факту, це майже неможливо, але нам потрібно приймати такі рішення, адже з точки зору здорового глузду, з точки зору того, де і з ким працює, і навіть сьогодні мешканці Гусятина чи Мировецької територіальної громади більше асимільовані і працюють. В Гусятині адміністративному центрі чи колишньому районному центрі Тернопільської області в Гусятинській територіальній громаді. І таких прикладів насправді не тільки в межах областей, а в межах навіть сусідніх громад теж є певна кількість. Я не кажу, що це масовий характер, але вони є. Ну і в нас постане питання, можливо, ліквідації певних територіальних громад. При тому, що, можливо, не вся територіальна громада перейде в іншу, тобто не злиється, а можливо, доведеться одну частину громади, там, яка складається там, з трьох, чотирьох сіл, ну тобто невеликих, явно слабоспроможних з точки зору якості надання послуг. Я говорю зараз освітні, ага. я говорю про адміністративні, про публічні послуги, які мають надавати з громади. Хоча тут теж є певний аргумент проти. Уряд і міністерство з питань відновлення і регіонального розвитку до цього часу, хоч це знову ж таки почалося ще в 2021 році, не спромоглися дати той критерій або точніше перелік критеріїв, які би говорили про спроможність або неспроможність територіальної громади, щоб ви розуміли, і всі розуміли в Україні не існує законодавчого визначеного терміну спроможність. Всі експерти це використовують але цього терміну насправді в законодавстві нема. Що таке спроможність територіальної громади? Всі говорять, що це просто здатність забезпечувати мінімальний рівень і набір послуг, які і функції, які покладені на орган місцевого самоврядування. Ну що входить до цього мінімального набору і яким є критерій? Вони не розроблені, тобто діти охоплені освітою, не охоплені. Mm -hmm. Є дитячий садок, немає, є ФАП, немає ФАПа, є амбулаторія, немає амбулаторії, підвозяться до сусіднього села. Не підводи. Я не знаю. Цей перелік може бути як дуже маленьким, так і дуже великим. Це питання насправді не перспективно, до яким мають працювати експерти і органи посадових ну, депутати Верховної Ради і посадовці відповідного профільного міністерства. Тобто працювати над комфортом мешканців так. громади ще є над чим? Ї. Дякуємо, пане Сергію, що прийшли до нашої студії, виконавчий директор асоціації ОТГ Хмельницької області Сергій Яцковський був з нами.